формат Рамштайн може перейти під контроль Північно-Атлантичного альянсу. Про це повідомляє видання «Політико». Воно назвало умови. Це дозволить державам-членам альянсу мати більше впливу. Країни Заходу розглядають можливість передачі контролю над контактною групою з питань оборони України, яка відома як формат Рамштайн, до НАТО. Це станеться, якщо на майбутніх президентських виборах у Сполучених Штатах Америки переможе Дональд Трамп. Власне, про це повідомляє «Політико», посилаючись на 3 європейських та 1 американського чиновника. Обговорення поступового переходу формату Рамштайн під контроль НАТО, ймовірно, обговорять на зустрічі міністрів закордонних справ Альянсу в Брюсселі 4 квітня, тобто сьогодні. Однак остаточне рішення ухвалюватимуть лише у липні на саміті лідерів НАТО у Вашингтоні. Як зазначається, подібна зміна б дозволила б державам-членам Альянсу мати більше впливу, якщо Трамп стане президентом та виступатиме проти поставок зброї Україні. Підпорядкування цього проєкту НАТО певним чином ізолює його від президентства Трампа або навіть від США, які можуть відволіктися на Китай і не впоратися з цим завданням або ж не впоратися зі своїм власним фінансуванням, пояснив Джим Таусен, колишній співробітник Пентагону та НАТО. Наразі обговорення щодо переходу групи під контроль НАТО проводиться на високому рівні з метою офіційного підтвердження підтримки Києва з боку Європи та Альянсу. У перспективі це зробить формат Рамштайн більш стійким. До речі, до слова, генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг пропонує країнам Альянсу створити фонд внесків для України на $100 мільярдів протягом 5 років у рамках пакету, який лідери мають підписати на саміті власне НАТО у Вашингтоні, що відбудеться в липні. Про це повідомляє видання Bloomberg. Інформаційне агентство стверджує, що зараз союзники обговорюють пропозицію генсека НАТО, а також механізми розподілу внесків, зокрема, чи враховувати в загальну суму двосторонню допомогу Україні. За словами співрозмовників Bloomberg, пропозиція щодо фонду внесків, яку мають схвалити 32 країни-члени Альянсу, може бути змінена перед тим, як союзники погодяться на неї. Зазначено, що НАТО може взяти обов'язки контактної групи оборони України, яку очолює США. Власне, це говориться про Рамштайн, який я вам розповідав. Бачимо, суть одна, що Європа і Альянс намагаються ізолюватися і стати більш незалежними і більш дієвими в питанні допомоги Україні. Тому що допомога Україні – це синонім оборона Європи. А в світлі того, що от я казав на початку цієї тези про те, що США все більше заглиблюються в внутрішні перипетії і все менше виконують функцію геополітичного лідера. Багато з експертів вже кажуть, що цей статус Сполучені Штати Америки давним-давно втратили. Але загалом треба казати про наступне, що намагаються на старому континенті не просто стати альтернативою, тому що це важко, тому що все озброєння, гроші можуть знайти, а все озброєння знаходиться потрібно нам в Сполучених Штатах Америки. Хочу вам нагадати якраз, що, власне, за ініціатива Чехії про снаряди для України, там хронологія була наступна. Спочатку Петр Павел, президент цієї країни, повідомив, що в третіх країнах знайшов 800 тисяч снарядів. Це і 122 мм, і 155 мм для нашої артилерії. Згодом також прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала сказав наступний, що, власне, є ще 800 тисяч снарядів, і загалом снаряд до артилерії, які можуть нам передати Чехія, може сягнути 1,5 мільйони снарядів. Начебто низка країн погодилася, не начебто, вони погодилися, так, надати кошти, але між погодилися надати і надали велика прірва. І лише кілька країн наразі передали кошти, в тому числі і Німеччина, яка погодилася дати майже 600 мільйонів євро на ці припаси.